Я насправді, в мене буде не екологічна тематика, тобто переді мною поставили завдання презентувати ініціативу, яка підтримала екосіті свого часу. Тобто я тут зараз як представник теплого міста. Ініціатива, яка утворилася в 2014 році в Івано-Франківську, з мією прити платформу для ініціатив та синергії між ними. Ми ставили собі за мету стати інноваційною платформою для створення можливостей і суспільних трансформацій. От, і, власне, мотивувати зміни за межами. І, в принципі, екосіті дуже гарний приклад того, як маленьку, як підтримавши з достатньо невеликими грошима ініціативу, на початку може вона має шанси перерости на щось, на панукраїнський феномен. От. І, тобто, ми говоримо про те завжди, що ми працюємо в трикутнику, тобто ми представники громадянського суспільства, активісти, небайдужі містяни, ми працюємо, намагаємося працювати з містом, тобто часом у нас це виходить. От, набагато краще ми працюємо з бізнесом, бо свого часу в Тепле місто було створено людьми з бізнесу. І я хотіла, власне, розповісти про те, не що зараз Тепле місто робить, але як воно еволюціонувало. І на вкладі того, як маленькими ініціативами формувалося це середовище, яке зараз достатньо визнане в Україні, і от той самий присутність наша на промприладі, які часто європейці називають одним з найбільш амбітних проєктів громадянського суспільства в Україні. Знову таки, з підтримкою бізнесу і адміністрації. Тобто тут на цій картинці ви бачите нашу команду, яка є цим гендерно нерівна. У нас один Филюк, представник чоловічої статі. Але ми щось будемо змінювати. Це наша наглядова рада, тобто яка допомагає нам формувати нашу діяльність руки вперед і залишатися в контексті національному та міжнародному. От. І що я хотіла з чого почати, просто розповісти про те, що Тепле місто утворило і створити візуальний стиль. В 2013 році просто в нас було, не було візуального стилю, тобто було розуміння, що треба щось робити з позиціонуванням міста. От, що ми варимося в власному вулиці, і здається, тоді щось 35 людей, бізнесменів, скинулись на те, щоб найняти ембіланс, київську маркетингову компанію, аби вони розробили візуальний стиль. От, тобто ідея проекту полягала перетворити Івано-Франківськ на візуально привабливе естетичне місто. Це був перший проект платформи. І навіть свого часу пророблена робота була визнана на фестивалі Леви Кан, тобто це фестиваль реклами, який відбувається в Франції. Тобто тут вам трошки візуальної інформації. І, в принципі, основна була ідея цього візуального стилю, який пізніше переріс проект вивіски, то щоб у нас було менше візуального забруднення зовні. От. І так само, знов-таки, цей проект став таким експериментальною платформою, яке переросло в Тепле місто, тому що ми спробували об'єднатися 35 людей, і потім виникла ідея, що цікаво було б створити щось, щоб підтримувало ці громадські ініціативи на постійні ідеї. І так виникла ідея з Urban Space. Це, напевно, що франківці знають, біля Білого дому є так званий громадський ресторан, який був створений вже 6 років тому, створений за принципом, що було 100 засновників, кожен з яких дав по $1000. І таким чином був відкритий ресторан, який 80% свого прибутку віддає на ініціативи міста. Тобто створена грантова програма, яка так і називається Urban Space 100. От, і кожного сезону на 3 місяці цих 50% прибутку за сезон трансформується в кошти грантової програми, на яку можуть податися будь-хто забажає, а безпосередньо відбирають проекти засновників, цих 100 засновників цього ресторану.
І ну, ми маємо приклад EcoCity як такий, що свого часу, здається, в 18-му році отримали перший грант. Знов-таки невеликий, це лише було 20 тисяч гривень. Але десь воно послугувало з підтримкою в починаннях. Через рік був наданий другий грант. І таким чином зараз ми сидимо в цій залі от, і будемо на наступній презентації слухати про досягнення цієї ініціативи. Тут вам трохи пару слайдів з самого Urban Space. От, наразі, що цікаво, що насправді ми, у нас є напрямок роботи – це Urban Space Global, там, де ми, насправді, тепле місто хоче жити, свою сталість не в останню чергу забезпечувати з поширення франшизи Urban Space. І зараз є ініціатива вже робоча, тобто Urban Space продублювали в Києві. Так? Він там називається Urban Space 500, там 500 співзасновників, тобто загалом вони, організація ресторану там обійшлася в 500 тисяч доларів. Тобто вони пропрацювали вже рік. Тобто у нас був ще проект минулого року в Маріуполі, тобто по реплікації цього до Франківського там, але наразі проект підвис через обставини в країні і в світі загалом. Але що цікаво, так само ця модована в Мінську, там є проект Дбаю, що він побудований за тою самою схемою. І ми так само були відібрані зараз, ми, інформація про нас експонується в Берліні, City Exposition, вилетіла з голови виставка, яка відбувається в старому аеропорті, в центрі міста, і ми єдиний проект з України, як приклад того, як можуть ініціативи трансформувати міста. От, і... Ще би я би хотіла зупинити трохи вашу увагу на нашому найбільш амбітному проєкті, який ініціювало Тепле місто. Зараз він переріс в незалежний проєкт, тобто це про прилад реновації, там, де ми знаходимося. Він був розпочатий в 18-му році з тим, що ми свого часу дали в оренду цей поверх, 2000 квадратів, тобто і за підтримки ряд донорів, бізнесів розпочали ремонт, тобто і зараз ви бачите, знов-таки ми називаємо цей проект пілотним, тому що тут ми спробували проекспериментувати, протестувати модель, яка лежить в ідеї створення про прилад реновація. Тобто це інноваційний центр з фокусом на неформальну освіту, нову урбаністику та мистецтво. Тобто ці фокуси були визначення через попередні проведені дослідження ринку, контексту франківського. От, і там, де ми зрозуміли, що це найцікавіші галузі, на яких фокусуватися, які мали би дати поштовх для перезапуску регіону. І, в принципі, яка є бізнес-модель. Тобто, якщо Urban Space попередньо – це соціальне підприємництво, то цей проект ми позиціонуємо як інвестиційний, там, де ми хочемо залучити загалом 30 мільйонів доларів, аби цей проект запустити в 2020 році на повну потужність. З нього з 30% площ, що будуть в цьому центрі, цих 30% буде надано під соціальні функції. Тобто вони будуть мати, з одного боку, громадськість буде мати доступ до них, з іншого боку, ці площ, ці простори будуть займатися соціальними, нести соціальні функції, як от арт-центр, відкритий хаб для виробників, дитячий центр. І так само, знов-таки, цих, аби підтримувати роботу і так само підтримувати цей, перезапускати, як ми говоримо, локальний розвиток, 5% прибутку від промприлад реновації буде реінвестуватися в соціальні потреби. Тобто, знов-таки, зараз не до кінця відпрацьований механізм, на противагу, наприклад, Urban Space, там, де є грантова програма. Тут ми зараз ще працюємо з ідеєю, чи це буде програма, тобто, чи ми будемо покривати
потреби цих соціальних просторів. Тобто це ще є предметом дискусії, але у нас є надійні партнери, тобто теж тепле місто є Львівська бізнес-школа та Шведська Beetroot Academy, тобто які є стратегічними партнерами цього проекту, особливо в складовій його соціального впливу. От, і наразі це вам просто фотографії цього поверху, що було до того, і що тепер зараз ви можете бачити, а от наші глядачі по той бік екрану побачать фотографію. От. І наразі від мене це все, просто це моя ідея презентації полягала в тому, щоб просто розповісти про те, що насправді, якщо у нас є бажання, у нас нічого не може зупинити. Ми можемо придумати механізми, інструменти, які за безпечність, тобто однозначно, це є великих масштабів. Тобто, якщо говорити про ті суми грантів, що видає у вас бажання 20 тисяч гривень, зараз 50 тисяч і більше, але знов-таки це не є великі гроші, але з іншого боку, в Франківську існує інструмент, механізм, який може підтримати ініціативу простих громадян. Не є бюрократично, важкий, обтяжений. Він є доступний, поки що працює, попри виклики, які є сьогодні. У нас була призупинена сезон літній, не було оголошено грантової програми, але вже восени вона була відновлена і гранти були надані. Є питання, яка вартість даного проєкту рік? Якого? Urban Space? Промприладу реновації. Ну, це бюджет промприладу реновації загальний 30 мільйонів. Ми за минулий рік могли зрейзити, тобто залучити інвестиції на 5 мільйонів. Тобто попереду ще 25. Це в гривні чи долари? Ні, це долар. Бюджет промприладу реновації – це 30 мільйонів доларів. З них ми вже залучили понад 5 мільйонів. Загалом тут вже тут є понад 400 інвесторів. Тобто інвестувати в промприлад можна від 1 тисячі доларів. Хоча ні, зараз більше, зараз 50 тисяч гривень. От. Ну, я так думаю, що це від мене все. От. І, тобто передаю слово Екосіті як прикладу того, що можна зробити. А і свого часу, знов, тепле місто, а зараз вже за підтримки Міжнародного фонду відродження є частиною ініціативи з розвитку екологічної політики адвокації в Україні. Тобто ми, бачачи виклики, які є, от, хочемо експериментувати з принципами кругової економіки, от, і промприлад реновація буде нашим експериментальним майданчиком. Большое спасибо, Маргарита, что вы могли посмотреть на ту среду, в какой работает Экосити. Это было очень интересно. Сейчас, как мы обещали, сделаем небольшой перерыв. Мы предлагали сделать перерыв на 10 минут, возможно, его сократим на минут 6. И в 4 часа 10 минут будем продолжать. Нас ждут еще интересные презентации. Очень важная презентация прямо про систему Экосити, которую послушаем после перерыва. И еще одна презентация, которая касается успехов и результатов программы малых грантов, которую мы запустили полтора года назад, и сейчас уже все местные проекты завершились, то есть мы можем рассказать, чего люди на местах достигли. Также мы получаем постепенно от вас, участников сегодняшней конференции, вопросы, которые мы внимательно читаем, и после всех презентаций у нас будет время для обсуждения, для вопросов. То есть, пожалуйста, еще не уходите, вернитесь после небольшого перерыва обратно, чтобы мы с вами со всеми могли еще все сегодняшние темы обсудить. Так что 5 минут и продолжаем. Спасибо за внимание.